Як ви знаєте, наприкінці лютого за адресою Пушкінська 5, ріг Дерибасівської 5, сталася пожежа, внаслідок якої було пошкоджено частину сходової клітини на рівні з першого по другий поверх. Внаслідок пожежі сталося пошкодження не тільки сходів, а й всього маршу в цілому. Зафіксовано численні тріщини по мармурових сходах, і ми провели з допомогою тієї підрядної організації, що накануні завершило реставраційні роботи обстеження. Було складено акт про вчинене пошкодження і нанесені втрати. Цей акт було передано до органів ГСЧС та поліції. Ми зверталися до Національної поліції з проханням надати висновок щодо проведеного розслідування. Поки що ми очікуємо ці матеріали. Але протягом цього часу, що триває з пожежі, ми провели власну роботу. Ми провели всі необхідні обстеження, і у нас є кошторис цих робіт. На теперішній час ці роботи ускладнюються тим, що це цільні маршові сходи, і вони є виготовлені з мармура, що є достатньо складною роботою. Ми також спілкувалися з приводу цієї адреси з представниками і директором особисто департаменту міського господарства. Зараз буде вирішуватися до призначення фінансування, може бути зроблена якась, скажімо так, настил або сходи тимчасові, які будуть йти поверх пошкоджених клітин, і для того, щоб мешканці могли пересуватися, все ж таки користуватися центральним входом. В подальшому ми плануємо, звісно, внести цю адресу в пункт програми про проведення протиаварійних робіт, і в подальшому, якщо буде виділено фінансування, то провести ці роботи цього року. Щодо загалом всієї парадної, то, як ми і анонсували, ми плануємо в подальшому проведення реставраційних робіт по внутрішньому оздобленню парадної, і сподіваємося, що нам вдасться провести ці роботи, скажімо, якщо не в цьому році, то в наступному році, то ми продовжимо цю роботу.